Село Ватутіне на Харківщині хочуть перейменувати у Залужне. Колишню назву село отримало 75 років тому на ім'я радянського генерала Миколи Ватутіна. Та з початком повномасштабного вторгнення у громаді вирішили позбутися радянського спадку. Нову назву обирали серед десятка інших. Найбільше голосів отримало Залужне, але з ім'ям головнокомандувача ЗСУ це не пов'язано. Тож на чию честь хочуть назвати село місцеві, дізнавалася Оксана Нечипаренко. Село, перейменування якого вже наробило галасу на всю країну, за півсотні кілометрів від Харкова. Тут вирішили позбутися назви села на честь радянського генерала Ватутіна. То, що він був або полководцем, або кимось во время Совєтського Союзу, це я знаю, ну і не більше. Якщо почитати історію, яку раніше замовчували, от історію України, все, то я думаю, що ну, Ватутіне це обов'язково треба змінити. Він командував фронтом, він участвував в нападі на Польщу і Київ, коли захищали, то під його командуванням загинуло дуже багато українців. Оце я штукатурила оцю естакаду всю, поняли? А Саша із того, з Харкова, оце все робив. Поблизу старостинства села Ватутіна кілька місяців тому місцева влада прибрала головний символ – барельєф радянського генерала. Я думаю, що зараз хлопці ось страдають, борються. Батько пані Катерини був поранений у Другій світовій війні, а в російсько-українській жінка втратила зятя. Загинув у бою під Авдіївкою. Історія вже пройшла одного села, то хай буде і друга історія повинна ж починатися. Так? Ну, діло в тому, що в честь чого це буде? Це так просто от лампочки взято, або як? Кожне названня поселка, села, города должно ісходитися з якої-то історії. Перейменувати Ватутіне селяни вирішили торік. Провели опитування. Староста Владислав Фадеєв каже, селяни запропонували з десяток нових назв. Доводимо до вашого відома, що Верховна Рада України за участі Українського інституту національної пам'яті обов'язково буде здійснено перейменування села Ватутіна, адже назва вашого села пов'язана з країною-агресором та радянською добою. Тому пропонуємо вам взяти участь в опитуванні. Ми довго міркували, ходили, як взагалі можна назвати село. Ну, це як вибрати ім'я дитині. Жителі найчастіше із запропонованих назв вибирали ту, яка співзвучна із прізвищем українського генерала Залужного. Але коли я почав це з людьми обдумувати, сказали, що на честь живого ми не називаємось. Ну, я думаю, тоді це буде задача для нащадків. Да? От ми зараз називаємося Залугом. Да, у нас є луги на півдні, є луги на півночі від села. Та у старостинстві кажуть, більше половини селян взагалі проти перейменування. Я думаю, тут проблема в тому, що особливо людям старшого віку, їм, які виросли ще при Радянському Союзі, їм важко зразу так от, ну, перестроїтися якось. Ну, це їхня молодість була, це, ну, сказати, все їхнє життя. Тобто вони звикли до цієї назви, і їм це, ну, важко. Клопотання про перейменування з Ватутіного на Залужне депутати Харківської обласної ради підтримали ще у лютому. Тепер його мають затвердити депутати у Верховній Раді. Оксана Нечипоренко, Антон Авіжас, Харківська область, 5 канал. Війна забрала їхню юність. У Києві журналісти слідства «Інфо» презентували фільм-розслідування про двох дівчат, яких вивезли до Росії під час вторгнення та утримували там. Марію та Анастасію змушували прокидатися під російський гімн, а за спротив чи проукраїнські прояви погрожували. На показі нині наша кореспондентка Софія Норенко. Софія, доброго вечора. То як вдалося вивезти дівчат? І що глядачі зможуть побачити на екранах? Розкажи більше.
Лариса, ми зараз перебуваємо у будинку кіно, де нині і триває показ цієї дійсно кропіткої і сміливої, я б сказала, роботи. Адже в цьому фільмі не лише інтерв'ю з дівчатами, а також ексклюзивні такі кадри, які вони знімали самотужки, не боючись того, що їх там можуть зловити на гарячому, і були б, звичайно, у дівчат проблеми. Проте вони це робили, адже хотіли також показати українцям, ось в яких умовах перебувають українські діти, чи то в окупованих територіях, чи то в Росії. Початково дівчата, вони самі з Херсонщини і безпосередньо із самого Херсону. І от коли він був окупований, то шкільна адміністрація закликала дітей поїхати до табору в Крим на 2 тижні. До того ж, вони це робили навіть обманюючи батьків, казали, що там не обов'язково дозвіл мати від батьків, або ми там вам його підробимо, якщо хочете, давайте поїдемо. І, звичайно, діти вірили своїм вчителям і відправлялися у ці табори. Та про те, як минуло 2 тижні, дівчат, звісно, додому ніхто не повернув. І на їхні якісь прохання все-таки відвести їх додому, вони, звичайно, ігнорувалися. І через 2,5 місяці їх уже відправили ще далі до Росії. І ось в яких умовах вони там жили, давайте подивимося кадри з фільму. Так как общежитие не отапливается, вода идет только холодная. В 6 часов включать на 15 минут горячую воду, чтобы дети набрали воды покупаться. Мы снимали тогда, когда никого нету. И снимали мы аккуратно. Власне, і журналісти, які займалися цим розслідуванням, вони і допомогли дівчатам вибратися з Росії, хоча конкретний маршрут в цілях безпеки вони не розголошують, адже кажуть, що не хочуть, аби Росія знала, як все-таки вдається врятувати зараз наших українських дітей і повернути сюди. Також на цій презентації є і самі дівчата Марія та Анастасія, проте спілкуватися зараз з пресою вони не хочуть, оскільки, ну, зрозуміло, що вони дуже багато всього пережили, і зараз вони хочуть просто повертатися до нормального життя. То як же ж все-таки співпрацювали журналісти та Марія із Анастасія? Давайте послухаємо. І натрапили на них в соцмережах, якщо коротко, і зв'язались з ними. Вони відповіли на моє повідомлення. Ми одразу знали, що ми будемо їх забирати, бо інформація, яку вони надавали, могла дуже легко привести саме до них, бо це була невелика кількість дівчат. Тому ми одразу планували їх повернення додому. Вдалося зробити так, щоб вони записували відео для нас, пересилали нам, тоді вони видаляли ці відео. Ну, і я розумів, що це унікальні кадри, які насправді, ну, показують, яке там життя і наскільки це життя їхнє, ну, в цьому там санаторії чи в гуртожитку, наскільки воно відрізняється від того, що каже російська пропаганда. І ось саме завдяки Анастасії та Марії тепер весь світ і всі українці можуть дійсно на власні очі побачити, що відбувається от в таких так званих таборах російських з нашими українськими дітьми. Тож, кому буде цікаво, зможуть уже незабаром переглянути цей фільм-розслідування на YouTube-каналі наших колег «Слідство Інфо». А на цьому в мене все. Передаю тобі слово, Ларисо. Софія, дякую. Софія Норенко встигла все-таки перед початком фільму поспілкуватися з його творцями. Зараз безпосередньо його дивляться люди в залі. Я тобі, Софія, дякую за те, що ти приєдналася до наших новин. Вони наразі вичерпані в цій годині. Через кілька хвилиночок я продовжу інформаційний марафон. Будьте з нами.